Садок Маріти традиційно напередодні Нового року вітав високоповажних гостей. Посол Латвії Юріс Пойканс щороку відвідує частину Латвії у Славутичі. За роки багаторічної співпраці, як зазначила директор садку Наталія Івашко, їх дружні відносини переросли в теплі сімейні стосунки. Адже на цей раз разом з послом прибули його дружина Евеліна та донечка Беатріс. Крім того, саме завдяки співпраці з посольством Латвії за ініціативи пана Пойканса та за підтримки міської влади та відділу освіти та науки, в червні цього року колектив садочку Маріте майже в повному обсязі відвідав місто-побратим Айскрауклі з дружнім візитом, де вони не лише занурилися у світ національних традицій, а й обмінялися досвідом з колегами з дошкільних закладів Латвії. І ось вже вкотре Юріс Пойканс, немов Дід Мороз, вітає малечу та колектив садочку Маріте з прийдешніми святами. Ми, як посольство, також як Латвія, завжди вас підтримували, і для нас це велика честь підтримувати, тому що це частина Латвії, тут Славутичі, коли відбулася ця трагедія в Чорнобилю, ми тоді прийшли допомогти, і я дуже радий, що ми і сьогодні допомагаємо вам, і тому будемо допомагати. Ну, я не перший раз відвідую дитячий садочок, тому завжди дуже вражений, тому що ви робите і за діти. Я дуже радий, що є зараз можливість цих зв'язків з дитячим садочком також Вайскраукле. І я дуже радий, що була ця можливість відвідати їх. Абсолютно згоден, такі обміни необхідні та важливі. І не тільки для вас, а також для Айскраукле. Я пам'ятаю, вони тут у лютому тут були. І я дуже сподіваюся, що це буде продовжувати. У своїй промові пан посол запитує в малеча, чи знають вони, де знаходиться Латвія. Відповідь одного з вихованців садка вражає. На його думку, європейська країна знаходиться десь під ялинкою. І на цій оптимістичній ноті Юріс Пойканс пригощає дошкільнят латвійськими солодощами. До візиту посла завжди старанно готується. Ось і цьогоріч подарунком для високоповажних гостей став міні-концерт, одним з номерів якого є латвійська полька. Адміністрація садку подякувала послу та делегатам, а на згадку про цей день вручила солодкі сувеніри. Загалом же вже вкотре візит посла Латвії демонструє особливе тепле, дружнє ставлення латвійського народу до міста Славутич та садочку Маріте.